Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко, а також вся команда каналу Еквалімпік. Вітаємо вас в нашому ефірі. Як завжди, канал Еквалімпік про безбар'єрність, про інклюзію та емпатію, але не лише. Також ми завжди пишаємось українцями і не втомлюємось повторювати, що українці, так саме ви, пані та панове, найкращі. І ми, звісно, пишаємось, дуже дякуємо нашим Збройним силам України, захисниці, захисники нашої держави тримають оборону, йдуть вперед, деокуповують наші землі, наближають ту омріяну перемогу і ту омріяну звитягу, тому що як не крути, але саме завдяки ним ми можемо сьогодні виходити в ефір і пишатися нашими атлетами, нашими найкращими, нашими чудовими і великими нашими співвітчизниками, тому що безумовно головний фронт в нас саме той, де українське військо виборює нашу перемогу, наше майбутнє мирне, велике і дуже щасливе в міжнародно визнаних кордонах. Але в той же час, даруйте на слові фронт, але ось цей самий культурний, дипломатичний, політичний, інформаційний, а також і спортивний фронт, вони дуже важливі, тому що наші атлети виборюють перемогу для України на полях, на татамі, на майданчиках, на легкоатлетичних доріжках, коли здіймається синьо-жовтий прапор, коли вони з нашим тризубцем, з нашим гербом на грудях, і також лунає наш славень, гімн України. Але окрім того, вони не забувають і в усіх інтерв'ю, в усіх особистих, приватних розмовах нагадувати про те зло, про всі ті злочини, акти геноциду, терористичні акти, які чинить Російська Федерація на нашій землі, розповідають про героїзм Збройних сил України. І це дуже важливо, тому і ми на каналі Еквалімпік не тільки говоримо про перемоги, але й говоримо про те, наскільки важливо нам гуртуватись і підтримувати українське військо. Та не забуваємо ми і про спорт. Сьогодні будемо говорити про карате, тому підписуйтесь на канал Еквалімпік на всіх платформах, підтримуйте наш проект. Ми є в усіх фактично телепровайдерах України, YouTube, Facebook, Instagram. Чекаємо вас всюди. Карате. Про карате, звісно, ми багато знаємо з бойовиків, з дитинства самого, але насправді це набагато глибша філософія і в тому числі вид спорту доступний для кожного. Саме так, друзі, для дітей, для дорослих, незалежно від того, які ви маєте особливості, в тому числі для людей, звичайно, з інвалідністю, це дуже важливий напрямок. І в спорті теж в Україні є перемоги і в паралімпійському карате, і в олімпійському. Так, на жаль, лише одного разу за останній час карате ми побачили на Олімпійських іграх у Токіо 2020, але там наша Анжеліка Терлюга здобула срібло, Стас Горуна здобув бронзову медаль, Стас теж друг нашого каналу був в цій студії, в цьому ефірі, тому що олімпійці також підтримують паралімпійців, але ця молода дисципліна дуже скоро може долучитися і до програми Паралімпійських ігор, у мене навіть немає сумнівів, тим більше що вже також ухвалене рішення про те, що все більше і більше буде інтеграція пара карате у світове карате. Ця молода дисципліна була видозмінена саме для потреб паралімпійців, так і атлетів, які мають ураження опорно-рухового апарату і також порушення зору зі своїми особливостями розумового та фізичного розвитку. Ну і окрім того, дуже важливо розповісти, що у 2006 році Всесвітня Федерація карате створила комісію з паракарате з метою розвитку та популяризації виду спорту. І відтоді паракарате є повністю інтегрованою частиною діяльності Всесвітньої Федерації карате. Ну і також є віхи розвитку. Так, у 2012 році паракарате вперше було представлено публіці на чемпіонаті світу в Парижі в рамках показових змагань. Вже в 2014 та 2016 роках відбулися офіційні чемпіонати світу з паракарате в Бремені німецькому, а також в австрійському Лінці. Відтоді кількість учасників чемпіонату невпинно зростає. 2018 рік став найбільш насиченим роком в цьому контексті. І окрім того, в Сербії відбувся перший чемпіонат Європи, а в іспанському Мадриді пройшов чемпіонат світу. Тож, дійсно, кожна ця історія – це велика
великий літопис і перемог, і помилок, і приємно, що серед цих перемог є і українські прізвища. Так, наша тренерка Тетяна Ушакова робить все для розвитку паракарате в Україні, і сьогодні ми будемо згадувати миттєвості чемпіонату Європи з паракарате, який відбувся також в Іспанії, але не в Мадриді, а в місті з красивою назвою Гвадалахара. Хоч у нас нечисельна була команда, трійка спортсменів, таке золоте тріо, але виступили вони більше, ніж гідно, представили Україну, як завжди, дуже потужно, звісно, могли і краще, але тим не менше ми дякуємо нашим спортсменам і тренеру, і всій команді, і Національному паралімпійському комітету за те, що наші атлети виступають і гідно представляють Україну на міжнародній арені. Тому, друзі, знаєте, можна багато говорити, але потрібно побачити ще репортаж з місця подій, який підготувала, як завжди, наша знімальна група каналу «Еквалімпік». Перших майбутніх вихованців Тетяна Ушакова зустріла випадково і одразу захарілася ідеєю створити команду. Вона зібрала під своїм крилом спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, розумового та фізичного розвитку. Після перших перемог стало очевидно – атлети готові працювати, а їхньої амбіційності і завзяття вистачить для підкорення міжнародних висот. Зараз команді замало просто світового визнання. Плани найамбітніші. Найцікавіше і найперспективніші змагання – це змагання Федерації ВКФ – World Karate Federation. І саме ця федерація іде на шляху до вступу в Паралімпіаду. Ось, і ми сподіваємося, що це незабаром станеться, і вже в Лос-Анджелесі в 2028 році ми зможемо прийняти там участь. У нас є гарні спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату на візках. Це Айрапетян Каріна, Турко Володимир, Кондратюк Віталій, Зілінський Данило, які, я сподіваюся, попадуть на Паралімпіаду. Ще однією сходинкою до бажаної мети стали результати Чемпіонату Європи, який пройшов нещодавно у місті Гвадалахара, що в Іспанії. Трійка учасників українською збірною змагались із суперниками 46 країн. Данила Зелінський, Кнайрі Карапетян та Віталій Кондратюк виступили у програмі «Ката». Це єдиний доступний вид програми для спортсменів на візках, адже сутичка із противником сидячи фізично неможлива. Втім, техніка боротьби і концентрації з уявним суперником не менш видовищні. Срібну нагороду Чемпіонату Європи здобула найтитулованіша учасниця команди Кнайрі Карапетян. Сама дівчина зізнається, що почала займатися спортом, щоб не гаяти дорогоцінний час, але дух змагань зачепив Кнайрі настільки, що паракарате стало її головною пристрастю. Я прийшла на перше тренування, мені сподобалось. Хоча я не розуміла взагалі, для чого я це все роблю, але просто йшла, щоб не пустувати свій час марно. А потім мені сподобалось, ми почали їздити на змагання, і мені почав подобатись сам дух на змаганнях, те, як ти себе почуваєш на татамі. Ну і я трішечки захопилася. Наразі Кнайрік займається поверненням форми, втраченої через хворобу. І вірить, на наступних змаганнях результат буде кращим. Я останнім часом трішечки хворіла і набрала вагу. І тому мої результати трішечки, ну, якби пішли на спад. Але все рівно я ще якісь там треті місця займаю. Тому зараз всі мої сили спрямовані на те, щоб відновитись і приносити, ну, хоча б вийти на той рівень, який я, на якому я була раніше. Враховуючи те, що є конкуренція, і з кожним роком вона збільшується. За плечима спортсменки – семирічний досвід тренувань. Але сама Карапетян вважає, що найкращі результати ще попереду.
Невелику, але вмотивовану українську команду паракаратистів поважають на міжнародній арені. Задля великої української перемоги наші паракаратисти готові працювати ще більше. Слава ЗСУ! Слава Україні! Велика і складна праця вибудувати команду з нуля, підготувати її і довести до міжнародних змагань. І не лише довести, але ще й перемагати, боротися за найвищі щаблі п'єдесталу. Але тренерка команди Тетяна Ушакова з цим чудово впоралась. Ну і результати свідчать самі про себе. Медаль на чемпіонаті Європи, ще й яка. Срібну нагороду здобула Наріка Ірапетян, наша чемпіонка. Я вже навіть не побоюся цього слова. Зірка збірної України з паракарате. І Кнарік зараз в нашій студії, в нашому ефірі точніше. Отож, Кнарік, вітаю тебе. Чи чуєш ти мене, чи бачиш? Так, привіт. Я чую, бачу, все гаразд. Супер, дуже радий тебе бачити. По-перше, хочу і подякувати тобі, і привітати з чудовим виступом. Я вважаю, дійсно, ти здобула великий і дуже високий результат для нашої країни. Ну і одразу хочу запитати, як твої справи, і ділися враженнями від такої перемоги. Дякую за привітання, мені дуже приємно. Враження у мене насправді позитивні, оскільки я намагаюся повернутися на той рівень, на якому я була, можливо, до народження дитини. І на деякий час я закинула карате, оскільки, ну, з зрозумілих причин, у мене була маленька дитина, я не інтенсивно займалася. Але останні 2 роки я відновила роботу, і це хороший результат порівняно з, ну, з тим, що могло би бути. Ми вийшли на непоганий рівень, і дуже сподіваюся, що ми протримаємось на ньому якнайдовше. Нарік, я не можу не запитати в тебе, знаєш, ще трішечки раніше, не, знаєш, про твою перерву вимушену через народження дитинки, а через те, як ти взагалі перейшла в цей вид спорту і чому ти обрала саме карате свого часу? Я перейшла в цей вид спорту просто для того, щоб не гаяти свій час марно, оскільки я навчалась на курсах, і у мене після там навчання був вільний час. Нас запросили, ми якби чисто випадково зустрілися, була гра боча, і мій тренер проходила повз, там були таке маленькі угруповання людей на кріслах колісних, які грали в бочі. І вона всіх нас запросила на тренування. Але прийшла я одна, і чомусь я затрималась, оскільки, ну, мабуть, спорт – це все-таки моє, мені дуже потрібно рухатись, мені подобається це. І потім, коли я вже почала виступати і зрозуміла для себе, що для мене це, ну, насправді ідеальний варіант, оскільки ти постійно працюєш над собою. Мені дуже подобається відчуття, те, яке в мене виникає на татамі. Ну і результати як бонус теж мене радують. Але сам процес мені приносить дуже велике задоволення. Процес тренувань і взагалі нашого шляху. Ну, це чудово, що ти настільки любиш свою справу, свій вид спорту, що навіть тренування, підготовчий процес і ті ж збори, я вже мовчу про змагання, тобі також приносять задоволення. Ну і результати говорять самі про себе. Ми також сьогодні знайомимось із українською збірною з паракарате, з цією дисципліною. Ось ти вже призерка чемпіонату Європи. Розкажи ще про свої здобутки і про найбільші перемоги в цьому виді спорту. Для мене моя найбільша перемога була найпершою, коли я виграла в 2016 році в Лінці чемпіонат світу. Для мене вона була така, не тільки через те, що вона була найперша, в цей рік нагороджували всіх найкращих каратистів в кожній категорії. Тобто не тільки людей на
візках інвалідних чи там з іншими нозологіями, а і звичайних людей, тобто звичайних спортсменів, там найкращих у своїй категорії. І їх було, здається, якщо я не помиляюсь, 6 чоловік. І я була одна з цих 6 людей, які були нагороджені того року найкращою відзнакою. І це так трішечки моє самолюбство потішило, так? І це для мене була така, ну не знаю, може, найбільше, що мені перемога. Запам'ятається. Так, ну, найбільш приємно, я би сказала. Ми спілкуємось з срібною призеркою Чемпіонату Європи з пара карате в іспанській Гвадалахарі Кнарік Айрапетян. І продовження нашої розмови дивіться вже у другій частині.